Скандал із підробленими квитками. Один із користувачів соціальної мережі Facebook, мешканець Запоріжжя, оприлюднив фото підробленого квитка, який йому видали в одному із трамваїв комунального підприємства «Запоріжжяелектротранс». Інформація дійшла до керівництва підприємства, почалося службове розслідування. Що виявилося в результаті – про це у наступному сюжеті. За словами генерального директора комунального підприємства «Запоріжжяелектротранс» Юрія Папача, у результаті службової перевірки вдалося виявити, що підроблені квитки видавалися в одному із трамваїв, а також їх видавав і водій одного із автобусів «Електротрансу». Водитель автобуса знайден, з екіпажем трамваїв ми розбираємося, тому що вони передавали друг другу зміну. Мною, як директором підприємства, був створений приказ по підприємству, ми проводим служебное расследование. По окончанию служебного расследования материалы будут направлены в органы МВД для дальнейшего принятия решения. Если это подтвердится, то люди, которые продавали фальшивые билеты, будут привлечены к уголовной ответственности в рамках закона Украины. Юрій Папач каже, таке на підприємстві вперше. І здивований вчинком підлеглих, адже зарплатня та соціальне забезпечення на «Запоріжжяелектротрансі», каже, гідні. Водій автобусу, який роздавав підробки, пропрацював на підприємстві майже усе своє життя. Тепер буде відповідати перед законом. Жителю міста, який нам сообщив о пройшедшому на підприємстві, ми дійсно цього не знали, оказується, эта серия у нас ходила уже в течение 4 дней по предприятию, билеты. Вот. Ну, я просто как директор предприятия хочу поблагодарить и сказать спасибо. А всех жителей города Запорожья, если будут происходить такие случаи, не стесняться высвечивать это в прессах, давать на информацию на телеканалы, в фейсбуках. То есть мы всегда будем реагировать на эти вещи. Юрій Папач пообіцяв розповісти журналістам про остаточні результати розслідування, як тільки-но вони стануть відомі.